Основне – це скло, вікна, от, все інше. Це, вроді ціле. Ну, там хімчистка, мебелі, все буде це вже проходити чуть пізніше. Будемо намагатися там за один день, за сьогодні все прибрати, і там далі будемо займатися вже вікнами. Тобто будемо або закривати, або нові вставляти, ну, будемо дивитися. Надіємося, що за сьогодні-завтра вирішимо це питання. Комплектуються матеріали, будуть підвезені, бригада вже на місці, будемо виконувати заміну пошкодженої мережі, після чого відновлювати цей участок для роботи. Технологічно треба, щоб тут вистоявся бетон, я думаю, вранці наступного дня будемо ставити під тиск трубопровід. Организована транспортировка стоков в обход поврежденного участка сети для того, чтобы абоненты Харьков-Водоканал не испытывали никакого дискомфорта по этому поводу. И уже начаты аварийно-восстановительные работы по ликвидации данной аварийной ситуации.